Друзі, всім привіт! Сьогодні запрошую вас на чергову розпаковочку рослинок від інтернет-магазину Florium. Все я замовляла на Чорну п'ятницю і маю надію, що це посилка остання в цьому сезоні, тому що погода вже взагалі у нас, як то кажуть, нельотна, не дозволяє висаджувати рослинки. Замовляли ми разом з моєю сусідкою, тож тут рослинки на двох, так скажемо. І що я хочу сказати? Я, по-перше, хочу вибачитися за це погане світло, тому що знімаю я ввечері, знімаю при селфі-лампі, при світлі селфі-лампи. У нас майже неможливо зловити світло, щоб воно було ввечері і зняти при якомусь якісному освітленні. А коли є світло, то, звичайно, я працюю, тому що потрібно працювати, напевно, ви розумієте. Ну, досить базікати, давайте будемо відкривати посилочку. Нарешті я відкрила, бачите, якось порвала цього разу коробку, так не дуже гарно. Є гарантія, є накладна, вказати ціни, ви бачите, там ось 20 гривень це за лілії, 16 це також лілії. Замовляли ми мікс гіацинтів з сусідкою на двох, мікс і гіацинтів, і нарцисів. Гіацинти коштували 55 гривень за 5 цибулин, а нарциси 70 гривень за 10 цибулин. Ну і зараз будемо дивитися, що тут. Я бачу, що багато рослинок проросло, і я хочу взяти їх от первими. Це нарциси, подивіться. Бачите, нарциси проросли в коробці, все потрібно вже висаджувати. Але я бачу, що тут досить такі великі цибулини, давайте зараз їх відкриємо. Так, я взяла ножниці і відкрию одну з упаковок, тому що одна моя, а одна моєї сусідки. Вона сьогодні забирає з пошти посилку і каже: Люда, закінчуй з цим, тому що на мене люди дивляться, як на дуже ненормальну людину. Ну що, дивіться, цибулини гарні, подивіться, ось великі, але є тут і ось такі маленькі цибулинки, цибулинята прямо. Дуже маленькі, я думаю, що це залежить від сорту. Тут у нас повинно бути 10. Давайте порахуємо з вами. Так, отут в мене 5, 6, 7, 8, 9. Ой, тікає. 10. Ну, бачите, 10 цибулин. Все чесно. А, ось бонус, маленький бонус. Я знайшла маленька така цибулинка. Вона 11-та. Мікс гіацинтів, я замовила його для себе. Моя подруга, вона дуже любить квіти, в неї чудові троянди, але чомусь такі мілкі квіти вона не любить. Вона каже, замовляй щось таке, щоб було велике та гарне. Але нарциси вона бачила в мене, які в мене гарні нарциси, і каже, замов мені також таких гарних нарцисів. Дивіться, з гіацинтів це мікс. Бачите, вони різного кольору будуть, тому що, дивіться, це фіолетова цибулинка. Я раніше думала, що вони не відрізняються, але тепер я знаю, що вони відрізняються. Дивіться, фіолетова, червона, та будуть або білі, або жовті, ось цих ось два. Ну, дуже гарні, цибулинки цілі, не пліснєві. І я навіть зараз шкодую, що я не замовила дві таких упаковки, тому що цибулинки дуже гарні. Так, це я тепер складаю та відкладаю в сторону. Ну, цю упаковку я вже не буду відкривати, тому що це для моєї сусідки. Цибулинки ми з вами вже бачили. Тепер ми замовили. Валя також у мене побачила аліуми і каже, я хочу таких гарних квіток, як у тебе. То я їй замовила 3 упаковки чудових аліумів і не втрималася, собі також замовила одну. Ось у нас замовлені 4 упаковки. В кожній упаковці 2 цибулинки, як бачите. І вартість нам вийшла, здається, по 19 гривень. Подивлюся в накладні та підпишу потім в відео. Подивимося на самі цибулинки. Одна буде моя упаковка. Дивіться, ну дуже гарні цибулинки. Великі такі, не маленькі, не сухі. Ну, гарний посадковий матеріал. Так, а це раз, два, три. Це все моїй сусідці я віддам. І я не втрималася, замовила собі мускарі, таку білого кольору. У мене є блакитні, голубі, і є такі махрові цікаві, а тепер будуть ще й білі. Подивимося на цибулинки. Ну що, цибулинки також добрі. Знаєте, і нема у нас світла, і якось така погода, але я відкриваю,
свою посилку, свої цибулинки, дивлюся на них і одразу якось підіймається настрій. Знаєте, якось стає одразу веселіше. Вже хочеться чекати весни, хочеться вже все садити, роздивлятися. Також в цьому сезоні я посадила дуже багато нових троянд. І, Боже, як я чекаю на весну і маю надію, що весною у нас уже буде спокійно, мирно. І ми зможемо насолоджуватися нашими квітами. А ще ми замовили лілії. Зараз буду показувати вам лілії. Ось цю лілію я вам хочу показати. Маю надію, що зможу підставити сюди картинку. Це лілія Apricot Fuji. Дуже така цікава лілія. Ви знаєте, що в інтернеті навколо неї є такі баталії. Комусь вона подобається, комусь не подобається. Хтось каже, що вона виглядає неначе хворою. Я вирішила замовити, посадити і впевнитися на свої очі, подобається вона мені чи ні. Ціна цієї лілії по акції була, здається, 33 гривні. Ну і давайте відкриємо. Подивіться, яка гарненька цибулинка. І вона вже пустила корінчики, я її заховаю до пакетика, тому що сипеться земля. Так, з ліліями все гаразд. Тепер, це все для моєї сусідки. Ось такі гарні лілії. А ось цю я замовила їй та мені по одній, тому що я теж хочу таку красу. Ось, в мене ще є така азіатська лілія. А це ось фріско. А ні, дивіться, яка я хитра. Ось ці лілії я також замовила собі та сусідці, хоча я не збиралася собі таку замовляти, тому що в мене є дуже схожа на цей сорт, ну, але тепер буде в мене теж така. Ну, і це, мені здається, також мої лілії. Ось це моя, а ось це сусідки. Тому що я не можу, щоб у сусідки було більше квітів замовлені, ніж у мене. Незважаючи на розпродаж, те, що це чорна п'ятниця, незважаючи на дуже низькі ціни, ось подивіться, цибулина гіацинта виходить 10 гривень. Незважаючи на те, що цибулина нарциса коштує лише 7 гривень, ну цибулини дуже доброї якості. Я задоволена. Тепер шкодую, що щось мало замовила. Можна було ще замовити. А, і що хочу сказати, що при замовленні більше 400 гривень доставка буде безплатною. Тому ми нічого не платили за доставку. І буде в нас весною така краса. Запрошую вас на весняні огляди. Я маю надію, що вже буде наша перемога, мир. Ми зможемо спокійно насолоджуватися красою наших квітів. А тож, я всім бажаю мирного вечора, гарного вечора. Незважаючи на те, чи є світло, чи немає, все залежить від нас. Як то кажуть, світло в нашій душі. Всім до побачення!